Ми в гостях у закарпатському скансені. Для того, аби бодай трохи відчути атмосферу виготовлення писанок у давнину, ми прийшли саме сюди. У хатині початку ХХ століття готуємося побачити сакральне дійство, невід'ємне від Срібної землі упродовж кількох століть. Закарпатська писанка має також багато локальних різновидів. Це пов'язано з мозаїчним етносом. У нас тут проживають три етнографічні групи – це гуцули, бойки і лемки, а також долиняно Закарпаття. І в кожній цій групі будуть свої такі особливості. Крім того, писанка трансформувалася впродовж сторіччя. Її ранні форми дещо відрізняються від пізніших. В кінці ХХ століття, в другій половині, вона вже стала повноцінним видом декоративно-прикладного мистецтва з розвинутою художньою системою. Кандидат мистецтвознавства Роман Пилип почав досліджувати специфіку закарпатської писанки понад 20 років тому. Ґрунтовна наукова діяльність дозволила йому вивчити цей сакральний предмет не лише як художній витвір, а побачити у ньому історію багатонаціонального краю. Той факт, що Закарпаття перебувало у складі чотирьох держав і завжди було місцем перетину різних етносів, позначився і на писанці. В костюмах, і в вишивці, і в писанці ми знайдемо якісь спільні ознаки, спільні риси. Не може майстриня, яка вишивала вишивку, якісь придумати інші візерунки. Вона була в одному в орнаментальному такому, так би мовити, полі. Кожен регіон славиться своїми писанками. У закарпатських яскраво прочитуються мотиви кожного району. А відтак виходить справжня писанкова карта області. Дуже багато орнаментикою гуцульська писанка, писанка гуцулів Закарпаття. В ній використовували до семи іноді кольорів. Писанка ця вирізняється геометричним візерунком, її поле ділили на декілька сегментів. В кожному медальйоні розписували ті чи інші візеруночки. Навіть трапляються тваринні мотиви, зооморфні або пташки зображували. Тут можете бачити коника. Ця писанка, до речі, відписана з репродукції 20-х років минулого століття. Вони вірили, що чим більше у писанці кольорів, тим вона чарівніша, магічніша. Сьогодні писанка є для нас свого роду символом України. Це один з найкрихкіших видів мистецтва. Він рідко доживає до наступного року, але в пам'яті, в народу він існує і відтворюється кожного року. Це свого роду символ незламності українського духу. За словами мистецтвознавця Романа Пилипа, справжній бум зацікавлення писанкою прийшов на Закарпаття лише за незалежної України. Хоч упродовж ХХ століття традиції західного писанкарства збагачувалися, та усе ж за радянської доби цей сакральний символ не міг бути популяризований. Цілком не виключено, що нині, у 21 столітті, розкрито далеко не всі секрети, що зберігає найкрихкіший атрибут української історії.